Вітаю вас, друзі. Ця ніч була відносно спокійною для України, і через це російські мразоти дуже засмутилися. Ну, относительно спокійною була ніч. Уж для українців точно, к сожалению. Ну, зате неспокійною вона була для росіян у Ростовській області, але про все по порядку. Тільки почала догорати нафтобаза у Пролітарську, яка палала 11 діб. От що осталось. 15 років строїли за неділю. Як тут знову прилетіли невідомі добрі безпілотники і атакували іншу нафтобазу у Ростовській області. Називається вона «Атлас» і також належить Росрезерву. «Атлас горить. Пламя аж відсюди видно. Жар чувствується відсюди». Та насправді там нічого не горіло, тому що атаку росіяни успішно відбили нафтобазою. Ну і під утро прийшло сообщення о том, що 4 безпілотника збиті в Ростовській області, предварительно пострадавших нет. І поки я записую це відео, дрони летять також і до нафтобази у Кіровській області, так званої Росії, вперше від початку російсько-української війни. Парні ж там. Ні, це третій прилетів, третій. І подібні атаки або будь-які інші українські операції не повинні лякати росіян, тому що ми просто примушуємо їх до миру. Примус Росії закінчити війну. Отож, президент України повідомив, що ми проводимо Курську операцію для того, щоб створити буферну зону на території так званої Росії, для того, щоб не допустити російський наступ на Сумщину або на Чернігівщину, і для того, щоб добитися миру. Але важливо закінчити війну. А Курська операція – один з етапів цього процесу. На російському прикордонні тим часом ситуація залишається стабільною. Стабільно поганою для росіян. Місцеві починають трошки вже не любити російську армію. Реакція людей, м'яко говоря, не дуже хороша. Тут всі підтримують спеціальну операцію, з ким не говорю, але по поводу воєнних вже немножко ропщуть, говорять. Воюйте. Сили оборони України розширюють свій контроль на Курщині. Практично кожного дня є нові і нові просування. Російські пропагандисти бідкаються, що частина російських сил відрізана, тому що українці підірвали російські мости. Ми знаходимося прямо на розбитому Глушковському мосту. У нас буквально пару хвилин, ребята нас прикривають. Хотіли вам показати. Як він зараз виглядить? Але роздивитися оцей міст російські пропагандисти так і не змогли, тому що дрони. Тут працює ФПВ противника, а тепер уходимо. Інші тимчасово живі росіяни усе ж таки доїхали до цього підірваного моста і змогли нам його показати. Дякуємо за підсвітку. Як ви бачите, міст абсолютно цілий, може хіба що трошки подряпаний, камішек хтось кинув, і оцей удар абсолютно ні на що не вплинув. Відбувається також і вирізання російських понтонів. Сьогодні пізніше у Телеграмі та у Твіттері я покажу цікаве відео. А також потрапляють у полон доволі екзотичні росіяни. Я був командиром гранатомішок. Також продовжують потрапляти у полон і рідкісні кадирівці, які не встигли втекти. Ти сам чеченець. А? І ви маєте на увазі, його взяли у полон воїни 225-го окремого штурмового батальйону, а не Олег Татаров. Тому що коли Олег Татаров бере кадирівців у полон, то живими вони не лишаються. Олег Татаром разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні в Києві, поки ви тут не були. Загалом Курська наступальна операція дала нам чимало хороших бонусів. Один із найважливіших – це велика кількість майже 600 військовополонених. І ще росіяни змушені таки перекинути частину військ, але із півдня. На півдні України ворог дещо знизив свою активність. В першу чергу це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на Курський напрямок. На південному напрямку дійсно стало трохи легше, це правда, але на сході нашої країни росіяни, на жаль, продовжують так само наступати з не меншою інтенсивністю, аніж раніше. Звісно, найгірша ситуація на Покровському напрямку, де росіяни практично щоденно беруть якісь нові населені пункти. Ми зараз на Покровський напрям із вашою допомогою продовжуємо передавати багато, дуже
дуже багато різних дронів камікадзе, але самими дронами ситуацію там не можна врятувати. Є багато інших проблем. Наприклад, погана взаємодія між деякими нашими підрозділами, дуже погана взаємодія між РЕБом та нашими дронщиками. Більшу частину наших дронів давить навіть не російський, а наш власний РЕБ, і ще є питання ротації. З одного боку, дійсно, почали подекуди відбуватися ротації, і це хороші новини, але погана новина полягає у тому, що ротації часто відбуваються так, що росіяни можуть вдарити саме у цей момент по підрозділу, який заходить на нові позиції і не встиг закріпитися у обороні, і через це ми втрачаємо території. На жаль, на Покровському напрямку будемо втрачати ще більше, бо ситуація там критична, а росіяни докладають максимальних зусиль саме на цьому напрямку, бо для них він дуже надзвичайно важливий. Їх цікавить повна окупація Донбасу, українського Донбасу. Не вийде, і ми над цим працюємо. Тому що повинна бути хитрощі. Ми не більше Росії. Ну, ми ж вже зрозуміли з вами це, правильно? Тобто у нас є якийсь дуже хитрий план, як не допустити повну окупацію Донеччини. Хотілося би у це вірити. Володимир Зеленський натякає, що Курщина – це іще не остання дуже важлива подія. Не буду говорити про нестандартні наші кроки і продовження Курської операції. Безумовно, не маю на це права, тому що нам потрібно... Нам успіх потрібен. Взагалі вже стає трошки зрозуміліше, як саме приблизно Україна має досягти довгострокового та справедливого миру, бо про це говорять останні кілька місяців, а деталей практично не було. За словами президента, разом із бойовими операціями ми маємо отримати також і пакет рішень від наших партнерів, і ці рішення начебто натиснуть дуже серйозно на так звану Росію. Це пакет примусу. Потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Одна із деталей оцього пакету – це можливість Україні завдавати по території так званої Росії ракетних ударів західними ракетами. Але поки що тут ніякого прогресу немає. Наші партнери дуже бояться ескалації. Намагаються не говорити зі мною про це. А я піднімаю це питання. Здається, наші партнери вірять у так звані червоні лінії Владіміра Путіна, навіть тоді, коли сам Владімір Путін у них не вірить. Маємо також і приблизні часові рамки щодо початку примусу так званої Росії до миру дипломатичним шляхом. За словами президента Володимира Зеленського, усе має бути готове до другого саміту миру, тобто до листопада. Нам треба на нашій платформі, на саміті миру, бути в потужній ситуації. Відповідно до листопада Україна має провести низку бойових нестандартних операцій і отримати принципові рішення від наших партнерів, наприклад, щодо ударів американськими ракетами по території так званої Росії. І тоді ми наче як будемо готові сідати за стіл переговорів із росіянами, але не із Владіміром Путіним. З Путіним не те, що компроміси. З Путіним, в принципі, діалог на сьогодні... Ну, як вам сказати, він порожній, він беззмістовний, бо він не хоче закінчення війни дипломатично. Дуже цікаво, як це у теорії могло би відбутися без участі Владіміра Путіна. Хіба що Владімір Путін має подохнути до листопада. Побачимо. Путіна убіть. Відкидає Володимир Зеленський також і пропозицію Владіміра Путіна українській армії покинути території України. Каже, що жодних компромісів щодо територіальної цілісності бути не може. Я не готовий. Готовий обмінювати території наші в рамках будь-яких переговорів. Це перше. Загалом у мене, друзі, доволі неоднозначні враження від цієї прес-конференції, але час покаже. Курська наступальна операція була дуже великою несподіванкою як для росіян, так і для більшості українців. Дуже цікаво, що буде далі. Окремо торкнувся президент України також і теми російських розвідувальних дронів, які становлять величезну небезпеку, бо вони наводять як ракети, так і ланцети. У них багато, дуже багато дронів-розвідників.
І шукають наші військові і техніки, і оборонно-промислові комплекси, шукають постійні інструменти, як зменшувати вплив. Я маю сказати, що такі інструменти є. Передусім завдяки вам, завдяки вашій допомозі, наше військо почало збивати дуже активно російські розвідувальні безпілотники. Це і орлани, які наводять іскандери, це і дрони Зала, які наводять ланцети або керовані авіабомби. Їх почали збивати наші воїни просто таки у величезних кількостях. І кожне таке збиття – це врятовані десятки або сотні українських життів, це захищена українська техніка, це можливість нашому війську вільніше працювати, тому що ворог перестає нас бачити, тому що ворогу виколюють очі. Хоча у нашого війська є серйозні успіхи на Курщині, усе одно ситуація на сході нашої країни залишається дуже важкою. Можливо, ми із вами окремо на стрімі поговоримо про Покровська. Зараз ми усі маємо як один максимально допомагати силам оборони України.